Стараємося максимум комплексно закривати об'єкти. Що я маю на увазі? Виготовляємо паркетну дошку, плінтус, сходи і підвіконня. Клієнт у нас замовляв паркетну дошку, там була риська ялинка, і замовив так само підвіконня. Скажемо чесно, відверто, скоріше за все, що підвіконня будемо брати замовлення лише в комплексі. Тому що часу на них витрачається дуже-дуже багато. А в принципі заробітку майже немає. Проте, для того, щоб повністю потребу клієнта закрити в комплексі, ми можемо зробити вам також підвіконня. Конструкція ламель дубова плюс фанера вологостійка. Ось така от конструкція виглядає надійно. Класно, сучасно. Кому потрібно, телефонуйте.